15 жовтня 2019 року ізмельське телебачення перейшло на цифрове ефірне мовлення, в черговий раз голосно заявивши про себе на всю країну. Тепер 24 години якісного та цікавого контенту. Інформаційно-аналітичні програми, художні фільми, дитячі, музичні та розважальні передачі. Тут ви зможете дізнатися про найцікавіші події світу, Європи та України. Ми доступні і в інтернет-просторі. Дивитися нас ви можете на власних комп'ютерах та смартфонах, скачавши через Play Market або Apple Store спеціальний додаток «Одеське ТБ». Рекламні ролики, дикторські оголошення, інформаційні рядки та багато іншого. У нас ви можете замовити рекламу будь-якого виду. Тепер її зможуть побачити не тільки в Ізмаїлі, а й по всій Україні і навіть в будь-якій точці світу. Якісна реклама на ізмельському телебаченні – це і наші, і ваші нові можливості.